Вітаю, проведемо цей брифінг, присвячений брехні та пропаганді держави-агресора. Почнемо з того, що, на жаль, вкотре змушені спростовувати заяви очільника держави-агресора Путіна, який під час відвідання міста Улан-Удэ на авіаційному заводі дозволив собі низку тверджень, які повністю суперечать історичній правді і покликані виправдовувати російську агресію проти України. Зокрема, Путін заявив, що, мовляв, Россия в отношениях с Украиной опиралась на тех, кто считал себя частью большого русского мира. Но с 2014 года началось их истребление. Повна брехня. Якраз істреблення розпочала Росія, коли в 2014 році розпочала війну. А найбільше постраждали від агресивних дій цієї держави якраз мешканці російськомовних регіонів, які потрапляли під вогонь ворожої артилерії та інших ракет. Так само брехнею є інше твердження Путіна в Улан-Удэ. Мовляв, Росія 8 років пыталась мирно рішити проблему Донбасу, но її обманували і водили за нас. Це неправда, адже саме Росія розпочала цю проблему Донбаса, коли відбулося вторгнення російських військових на українську суверенну територію, поважати кордони якої брала на себе зобов'язання якраз Росія з моменту підписання Великого договору ще в 90-х роках. Тим часом російські пропагандисти шукають різний спосіб, як виправдати власні невдачі на полі бою. І те, що анонсоване взяття Києва за 3 дні, так і не відбулося. А війна триває вже 2-й рік. Так, підсанкційна штатна пропагандистка Маргарита Сіманян в одному зі своїх ефірів заявила те, що на голову не налазить. «Давайте поймемо, з ким ми воюємо. Ми воюємо ні з якою, ні Україною. Україну ми, як таковою, побіділи в перші 2-3 дня, коли взяли Гостомель, коли совершенно обезоружили, по суті, Україну, унічтожив її воєнні сили. А потім почалась війна з НАТО». Повна ахінея, вибачте на слові, адже, по-перше, ніякого взяття України після взяття Гостомеля не відбулося. Якраз російська армія була вибита з території Київської області. По-друге, жодного обезоружування України теж не відбулося, а якраз Росія зазнала нечуваних втрат на полі бою з часів Другої світової війни. Ну і по-третє, з жодної з країн НАТО якраз Росія не воює на території України. Більше того, Росія пояснювала агресію проти України наміром України вступати до НАТО, тоді як Україна не мала і, на жаль, досі не має статусу навіть кандидата на вступ в цей альянс. А ця ахінея, яку дозволяють собі державні пропагандисти, вона покликана лише робити одне – пояснювати внутрішньому російському споживачеві, чому ця війна, яка мала закінчитись так швидко, триває так довго і не має жодних перспектив для агресора на полі бою. Далі поговоримо про те, як російські пропагандисти намагаються знайти хоч якісь говорящі голови або спікерів на Заході, які б транслювали потрібну їм неправду. І знайшли таку особу, це такий собі Юрген Тоденхофер, якого вони називають німецьким політиком. І вони цитують його, щоб применшити допомогу з боку Німеччини на користь України. Цитує телеграм-канал «Путін в Телеграм». «Ні одна страна в мірі не получає стільки подарків від Германії, як Україна. Мені не подобається постійне оскорблення зі сторони українського руководства. Україна не є нашим моральним учителем» і так далі, тому подібне. Якщо ж за гучним прізвищем цього німця пошукати, хто він такий, то з'ясується, що це лідер партії імені самого себе, яка брала участь в останніх виборах у Німеччині і набрала аж цілих 0,5% і не отримала жодного представництва в німецькому політичному органі, в Бундестазі. Також він пов'язаний з силами, які підтримують правлячу політичну силу в Туреччині. Дивимося далі і знаходимо взагалі вигаданого персонажа в російській пропаганді. Той самий канал «Путін в Телеграм» цитує такого собі Ноктіса Дрейвена, який робить потрібні для російської пропаганди заяви. «Думаю, каждому солдату вооруженных сил Украины нужно дать медаль НАТО, американский флаг и фотографию Зеленского». Подивимося, хто ж цей персонаж. Виявляється, такої людини не існує. Це, за твердженнями самих російських джерел, є вигадана особа,
Більше того, якщо почати шукати його в соціальних мережах, то ця вигадана особа має YouTube-канал, на якому аж 5 тисяч підписників. І, звичайно, він не є жодним лідером жодної громадської думки, а просто ретранслятором потрібних Росії смисловірусів. Так само Росія використовує вигадане медіа. Той самий телеграм-канал «Путін в Телеграмі» цитує такий собі сайт «The Intel Drop». Кінжали во время последней атаки попали в заглублений командний пункт з офіцерами НАТО, стверджує це російське джерело, цитуючи неіснуюче американське видання. Тобто для легалізації потрібного вкиду використали повністю вигадане інтернет-сайт. Також звертає на себе увагу, як держава-агресор маніпулює цитатою представника Великобританії в ООН Фергюса Екерслі. Вони дають лише частину його слів про те, що, мовляв, Британія не є русофобами, але обривають цитату рівно в той момент, коли він закликає до створення в Росії таких умов, такої влади, яка не буде здійснювати жодних вторгнень і анексій території своїх країн-сусідів. Тобто непотрібну частину вони просто викинули з його цитати. Хоча в першоджерелі саме про це британський представник і казав. Далі поговоримо про те, як Росія продовжує використовувати дітей в своїй військовій пропаганді, наслідуючи нацистські пропагандистські трюки. Мова йде про того самого мальчика Фьодора, який начебто був поранений в Брянській області, як каже російська пропаганда, українськими бойовиками. Російське державне агентство РІА Новості приділила цьому хлопцю ціле повідомлення про те, що він, виявляється, тепер виписаний з лікарні. А губернатор за особисті кошти придбав для його родини будинок. Нагадаю, що Росія регулярно використовує дітей. Згадайте хлопчика Альошу, який начебто бігав зустрічати окупаційні танки з квітами, а до цього використовувала бабусю з червоним прапором. Щойно вона зробила проукраїнські твердження і заяви, то одразу забули про її існування. Так само забудуть і цього хлопчика Фьодора, якщо з'ясується, що російська пропаганда спирається не на тих, на кого розраховувала. І на сам кінець, на кого точно вони розраховують, це на так званих Z-екстрасенсів. Отже, російські опозиційні медіа повідомляють про появу нового жанру пропаганди для телеглядачів, які втомились від ток-шоу і хочуть переключитися на розважальний контент. В Росії з'явився новий формат – Z-екстрасенси. Це тарологи, нумерологи, астрологи та екстрасенси, які представляються колишніми військовими, які роблять передбачення на користь Путіна та російської армії на території України. Ну що ж, якщо вже дійшло до такої кризи жанру, то вже вкотре отримує підтвердження теза, що зовсім погані справи в російських пропагандистів, і їхні Z-екстрасенси їм не допоможуть. Для тієї ж російської аудиторії, яка не довіряє Z-екстрасенсам, можу порадити дивитися правдиві новини в ефірі телеканалу Freedom, який розповідає про те, що насправді відбувається в Росії, а також про те, як насправді російська армія зазнає поразки на полі бою в Україні, а не те, що для російського внутрішнього споживання виготовляє пропаганда держави-агресора. Традиційно закликаю також дивитися український телемарафон і довіряти українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!